Все, пошли съем? Нет, еще. Долго или не очень, не так нравится точно твой молчаливый вид. Банальності – це не про них. Там, де у всіх людей закулісся, у дома Грибоєдова – піднебесся. Своїх творчих планів музиканти не втаємничують, але охочим про них спитати доведеться за своїми кумирами вгору дертися. Ось вони, як на долоні. Дарма, що долоняться на висоті пташиного польоту. Дом Грибоєдова! Дивіться та вчіться. Ці дівчата заради улюбленої групи оселилися в домі навпроти. З вікнами на знімальний майданчик. І плакати завбачливо намалювали. Трошки букви переплутали, та з ким не буває, хвилюються. Тим паче, що і учасники процесу самі не дуже в курсі, що відбувається. За думку кліпу, одна тримає в секреті до сих пор, ми щось робимо, але кінечний результат нам взагалі непонятен і неізвестен поки що. Ми навіть не знали, на яку пісню зараз буде, якщо чесно, зйомка. Тому що ми записали новий альбом, і там, насправді, всі пісні хороші. Ми в процесі. Режисер Олексій Тараненко виправдовується. Мовляв, що розповідати, коли нема чого розповідати. Здесь нет никакой внятной истории, это как бы некие образы, которые соответствуют настроению песни, как бы и музыке. Чем на крышу выпить? Вот. Потому что в кадре у нас нет, ну, 9-й канал, это же круто. Product placement. Вот. Нам нужен город, при том, как бы, вот, ну, не наш этот, ну, вот этот вот затасканный эти виды, собственно, там, башен и так далее. То есть нам нужен урбанистический вид. Дома, вот, среди этих домов будет кое-что происходить. Ніби не ховаються, але все-таки шифруються. Кліп знімають, а про пісню навіть і не домовились. На яку пісню? На пісню «Долго» із нового альбома. На нову пісню із нового альбома, номер 2, називається «Плить». І головне ж, очну ставку не зробиш. Режисери-оператори на одному даху, актори – на другому. Булгаківщина якась. Журналістське розслідування з'ясувало – пісня одна і та ж, третя на альбомі. Плить така пісня, плить. Запам'ятовувати всі назви, розучувати мелодії та вкладати у пам'ять слова можна починати. Коли-небудь вони ж спустяться з даху і дозволять нам підійти до сцени впритул. На презентацію нового альбому групи «Дом Грибоєдова» буде аншлаг. До ворожки ходити не треба. Нам з даху видно все. Плануємо після зйомок кліпу одразу відправитися в тур. По? Україні. По ній. По близлежащим городам, а також і наш рідний Дніпропетровськ. Плюс окраїни. Дніпропетровськ у турі перший. 19 жовтня – арт-центр «Квартира». До фінального варіанту кліпу команда «Опенхед» буде плисти довше. Там дуже мощна постобробка буде, багато ефектів, тому как бы, ну, я не можу поки сказати. А отже, можна сподіватися на ще одну презентацію.